микрофона на майдан пришел я. Снова все співают радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Доброго дня, шановні глядачі каналу СТБ. Ви дивитесь «Караоке на Майдані». «Караоке на Майдані» – це всепогодна пісенна народна гра, у якій кожен, хто вміє співати, чи хто хоче співати, може прийти сюди, приїхати в Київ, адреса Хрещатик 15, побачити мене, побачити нашого оператора, який знімає, побачити кран, який літає, стати десь в першому, другому, четвертому, п'ятому ряду кола і поспівати. І може я навіть вас виберу в другий тур. І може ви навіть вийдете у фінал. І може навіть зберете найбільшу суму і переможете. І виграєте королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак» – телевізор. Я хочу вам сказати, що телевізор не є самоціллю гри в «Караоке на Майдані». Головне – отримати гарний настрій і віддати свій гарний настрій нашим глядачам. Тому що «Караоке на Майдані» – це пігулка позитиву на каналі СТБ. Ваші обласки вам, тим, хто сьогодні будуть оцю пігулку засовувати у вашу голову і ваше серце. А перед цим нагадаю, що ті, хто не виграє сьогодні телевізор, тому що телевізор виграє лише один з учасників «Караоке на Майдані», отримують подарунки від торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак» – якість королівська, а ціна народна – ваші обласки королівському смаку. Ви знаєте, що кожен переможець «Караоке на Майдані» в кінці року претендуватиме на отой автомобіль. Ми розіграли в минулому, 2013 році, один автомобіль, і це була класна автівка, автомат, суперекономний, надсучасний автомобіль. Приходьте і вигравайте. Я зараз спробую вибрати тих чотирьох учасників, які вас вразять нереально. Чи вдасться це, мені не знаю, але я точно знаю, що серед усіх, хто зараз стоїть на Майдані, є хлопець, який вже хоче третій тиждень поспіль. Чого він хоче, я не знаю. Як тебе звати? Саша, ну я молодий, хочу кожен раз, але... Саша хоче стати учасником другого туру. Але для цього треба проспівати, чи принаймні почати пісню «Край мій рідний край». Ну, постараємося. Саша, ти звідки? Закарпаття, Закарпатська область, Великоберезнянський район, село Луг. Ну, вже проживаю 2 роки в Києві. Спасибі, ви почули рекламу від Саші про себе, а зараз, увага, перший тур, пісня «Край мій рідний край». Починає Саша з Закарпаття. Ваші обласки, Саші. Там, де гори і полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, промі милий рідний край. У синю даль, понад горами лине пісня. Мій рідний край понад горами. Синій край за взяття їх. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Вас зустрінуть, гарну пісню заспівають та вночі рідним дням. І у синю дай, понад горами гине пісня вся, пісня вся. Про чудовий край, чарівний край, щемуша й крута. Край, мій рідний край,
спасибі вам за те, що слухали, як ми не дуже довго співали цю пісню. Будь ласка, візьми мікрофон і у синю даль. Попробуй акапелу проспівати приспів. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Ти не безнадійний, але не з цією піснею. Мене візьміть. Тобто ти хочеш сказати, що ця пісня єдина, яку ти не знаєш, інші ти знаєш? Да. Дай п'ять. Пішли. Можна я? Шановні громадяни, мужчина хоче співати. По-моєму, підстав у нього мало, але він сказав, що єдина пісня, яку він не знає, це саме пісня «Рідний край». Не пощастило йому сьогодні? Привіт! Іди. Я, правда, не вірю. Привіт. Давайте ми все-таки заберемо цього Сашу. Щоб він більше не приїжджав просто. Будь ласка. І куди не ваша пісня? Будь ласка, жіночка. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Марія. Марія, це було непогано. Ні, все, ви стратили. Ідіть сюди, ідіть. Жіночка кричить, що ж до нас не підходить. Як вас звати? Тетяна. Тетяночка, невже ви класно проспіваєте приспів цієї пісні? І постараюся. Ну, давайте. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про мій край, любов, ти рідна матінка моя земля. Спасибі вам за оптимізм. Будь ласка. Да. І у синю даль. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемуша і Прута. Як вас звати? Катя. Катя, Марія. І оця дівчина. Як тебе звати? Яна. Яночка, будь ласка, остратиш все, я тебе про тебе забув. Давай. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута. Не всяка симпатична гарно співає. Катя, стоп. Марія, вийдіть, будь ласка, сюди. Вибачте, ми вибираємо із вас двох. Або ви, або Катя. От кого зараз народ вибере, той буде співати в другому турі. І я скажу народу спасибі за те, що допомогли мені вибрати четвертого учасника другого туру. За Катю підніміть, будь ласка, руки. За Катю, за Катю, за Катю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Порахував, опустіть. За Марію підніміть руки. Марія, ви звідки, Марія? Львів. Ну, привіт Львову. Дякую. До побачення. Таким чином, четвертою учасницею за допомогою глядачів я вибираю Катерину. І ми сьогодні в передачі «Караоке на Майдані» співаємо з Катериною, Олександром, Ярославом, Тая. І Таєю. Будь ласка, ваші обласки учасникам другого туру. Нагадаю, що з чотирьох учасників троє точно вміє співати, а четвертий вважає, що він вміє співати. Він зараз нам доведеться. Може бути таке. Переходимо до другого туру. І ще раз ваші обласки учасникам другого туру.